Квартира на доброчинність. 4 роки тому ця дівчинка об'єднала українців по всьому світу. Вона помирала від складної форми раку крові. Лікування ставало в рекордну суму – 300 тисяч євро, які виглядачі вікон допомогли зібрати. Настя Берестенко одужала, пішла до школи та подорослішала. І тепер її батьки вирішили віддячити за порятунок. Свою київську трикімнатну квартиру віддали на доброчинність. Хто тепер у ній мешкатиме? Ірина Стороженко. Доброго дня. Вірю, що вам тут буде добре. На порозі мене зустрічають вже нові господині. Цю трикімнатну квартиру у Висоці на околиці Києва вони дістали подарунок від дівчинки, яку ви, глядачі вікон, можете пам'ятати. Це вона 2 роки тому. Так само зустрічає мене на порозі цієї ж квартири. Тоді маленька Настя Берестенко вперше повернулася додому до Києва з Німеччини після кількох років складного лікування. Лімфома Беркіта – складна форма раку крові, рецидив, що швидко прогресує і загрожує вбити. Тоді мама хапає 6-річну донечку і везе туди, де її можуть врятувати. Однак там, кажуть, шансів немає. Мене завідувач відділенням, професор теж позвав. Ми нічого не можемо зробити. Я йому кажу, якщо один шанс з 10 тисяч, я вже навіть кажу, там, з 100, з 1000, з 10 тисяч є, то якщо один із 10 тисяч, то може бути. Ми сидимо, кажемо, от ви як би поступили, це ваш дитинок, от ви як би поступили, я би не робила нічого, я би, типу, не пробувала. Ну, ми з Сашою кажемо, якщо є один із 10 тисяч, то ми хочемо. Родина ладна віддати все заради навіть не шансу, натяку на нього і благає допомогти. Вартість порятунку – 300 тисяч євро. І свою платоспроможність закордонній клініці потрібно підтвердити наперед. Тоді сама Настя, знаючи, що її лікування – це величезні гроші, з температурою шиє сувенірні сердечка на продаж. Ми показали сюжет про цю несамовиту боротьбу, після якого такі самі сердечка почали виготовляти і купувати небайдужі у всьому світі. Для чужих людей її біда зробилася своєю. Доброчинні аукціони та концерти, ярмарки, акції та флешмоби, ба навіть одного разу авто на продаж. Настя гуртує десятки тисяч людей – артистів, підприємців, волонтерів та весь наш вікнівський ньюзрум. Це так трогательно і взагалі невероятно. Дуже багато людей по всему миру пишет мне, поддерживает. Каждый день вот идет просто поток. Не только денег, а именно вот такого какого-то тепла, добра и поддержки. Тим часом, коли грошей вистачає, стан Насті невблаганно погіршується. Потрібна трансплантація кісткового мозку дуже ризикована. Лікарі розробляють експериментальний протокол і роблять спробу. Тоді, 2016-го, про історію Насті я зробила десяток сюжетів. Коли вона була з мамою в Німеччині, розриваючись між двома країнами, в Києві лишалися її батько та старший брат. Їх ми фільмували вдома, в квартирі, яку вони ще тоді, подумки, вирішили подарувати. Я багато молилася, я просила. Я говорила, що я на те, що в мене є, я віддам, я все віддам. Я хочу тільки її. У мене була тільки квартира. Але ця квартира не моя, і вона стала не моя ще тоді, 3 роки назад. І вона мені не потрібна. Тобто у мене є, я хочу Настю, я їй хочу квартиру. Довгий час Настя мала бути поряд з клінікою. Тоді батьки почали шукати підробітку. Забрали сина. Так і лишилися. Діти пішли там до школи та заговорили німецькою. Вона говорить по-німецьки, вчиться на німецькому. Всі друзі у неї німці. Розуміють все, але переведіть мені на німецький, щоб я могла посчитати. Весь цей час їхня київська квартира стояла пусткою. Чекала свого часу. І ось він настав. Ми працюємо. Працюємо дуже тяжко. Фізичний труд, чорний. Вот. Но мы зарабатываем деньги, чтобы иметь возможность снимать жилье. Остаются деньги, чтобы мы кушали. Больше нам ничего не надо, в общем-то. Все, что мне надо, у меня есть. Я все получила. Вони приїхали до Києва, аби завершити задумане, забрати особисті речі і переписати квартиру на доброчинний фонд, що допомагав їм увесь цей час. У мене огромне чувство благодарності. Дійсно, благодарності перед всім миром. Навіть варто кажучи, я була така трошки шокована від цієї новини від, ну от, коли Юля мені просто написала у Вайбері все, я приїду і я цю квартиру переписую на запоруку, ви не проти? Я ніяк не могла погоджуватися, аж поки вона один так прямо ввечері якось дуже строго мені сказала, допоможіть мені, я вас прошу. Фонд «Запорука», що допомагає маленьким онкохворим пацієнтам у інституті раку та прихищає приїжджих в орендованому ними центрі «Дача», вирішив надати цю квартиру для замешкання медсестрам дитячого відділення. Таня
одна з поміж них. Привіт. Ні, ще не розсувайся, як в тебе справи. Ти умничка, давай підключичку. Дітей обожнює, а вони її. Доба через 3 щогодини ін'єкції, крапельниці, температури та критичні стани. Її робота. Після медучилища працює тут вже 1,5 року. Вони отримують мінімальну заробітну плату. Працюючи достатньо інтенсивно, в важких умовах, з токсичними речовинами, вони получають, грубо кажучи, біля 3-3,5 тисячі гривень. Ймовірність того, що людина сама заробить собі на приватне житло, ну практично вона нульова. Медсестри тут довго не затримуються. Вкомплектована лише 1/3 штату. Ліжкомісце в пансіонаті – єдине, що може надати приїжджим співробітницям інститут раку. Ось такий вигляд має 1 на 3 кімната. Тепер усі 3 житимуть в подарованій Настею 3-кімнатній квартирі. Просто не було слів, не знаю. Дуже подобається просто на такому контрасті після пансіонату. Дуже вау, просто вау. Найкраще, ніж вдома. Натхнена та задоволена, відпочивши нарешті в затишку. Таня та інші її колеги йтимуть на роботу з новими силами і ширитимуть подароване добро далі, щоб воно не переставало бути. Ірина Стороженко, Данило Тузов та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.